Науково-технічний музей машини часу продовжує експериментувати із сучасними технологіями, поєднуючи їх зі своїми ретроекспонатами. Першою VR-ініціативою була 3D-кабінка, яку запустили восени минулого року. Ідею віртуальної подорожі канатним шляхом над Дніпром втілив Артем Костюк. Далі вирішив оживити й інші експонати. Так і народився новий інтерактивний проєкт 3D-драйв – дивитись і кермувати. Ми захотіли, щоб посетитель смог почувствовать, максимально почувствовать эффект вот этого движения, вот этого драйва, вот этого интерактива. Мы не хотим стоять на месте, мы не хотим быть скучным музеем и не хотим, чтобы нам обвиняли и говорили: ты это все видел, я это все знаю и здесь неинтересно. Поэтому мы идем вперед, чтобы все говорили: я такого нигде не видел. А это есть только в Днепре. Если ты проедешься, может быть, ты выберешь или свою профессию, или увлечешься этим видом спорта. У проекті задіяли 9 різних експонатів техніки. Це і пожежна машина, і снігохід, і дрезина, кросовий мотоцикл, картинг, Формула-1, глісер та навіть яхта. Для кожного зняли окремі відеоепізоди. Потрапити в їхні сюжети допомагає віртуальна реальність. Зйомки проходили в межах Дніпра та області. Тривалість одного ролика – трохи більше 5 хвилин. Ми не хотіли, щоб зрителю це надоело. Тобто, все-таки віртуальна реальність, вона некоторим може тяжело восприйматися. Поэтому мы так, чтобы сильно, тем более много желающих, может быть, чтобы не создавать какую-то очередь, мы делали это все более-менее компактно. У команду проєкту запросили рятувальників і професійних спортсменів. Власне, герої цих сюжетів і були першими на тест-драйві віртуальних подорожей. Це дуже такий необычний контент. Я не припомню, щоб в місті хтось таке ще знімав. От, я думаю, що це буде ідея для нових ентузіастів, які будуть делать какие-то в городе, там, может быть, экскурсии виртуальные. Сейчас это, кстати, очень актуально в режиме пандемии. Один із перших сюжетів був реальний виклик надзвичайників. Проте вони їхали не пожежу гасити, а рятувати котика, що потрапив у халепу. Пан Олександр вражений цією мандрівкою, каже, впізнав не лише пожежно-рятувальну частину колег, та й навіть того бідолашного чотирилапого. Заперечує, що вражаючий. Розуміє, що це все віртуальна реальність, але таке відчуття, що прибуваєш на настоящій машині, виїжджаєш на настоящий виклик. Навіть хочеться встати і допомогти тим хлопцям, які працюють по даному випадку. Безумовно, гарна ідея. Я думаю, що всі, хто будуть приходити, це будуть дивитися, буде захід. Своїм сюжетом задоволений мотогонщик Володимир Артошин. Прямо в музейному просторі він знову побував поблизу старих кодаків, їздив за картоплею. Дуже хочеться, щоб молоді люди, подивившись цей сюжет і побувавши майже за кермом або пасажиром цього мотоцикла, це МТ Дніпро, це було для них як натхнення, щоб захоплюватися ретро-технікою. І для дорослих теж цікаво згадати своє минуле, свої сільські покатушки. Працює технологія таким чином. У шоломі віртуальної реальності людина бачить усе, що відбувалося в момент запису відео, від першої особи, завдяки стереопарі. Саме ж зображення сферичне, тобто на усі 360 градусів. І в залежності від положення голови змінюється і зображення. Але подивитися це відео можна і в звичайному форматі з телефона, гортаючи його пальцями як інтерактивне. Це зараз знято воно на обычную камеру, а вот именно уже поездка, смотрите, видите, вот уже она идет на 360 градусов. То есть мы можем в небо смотреть, дождь тогда, видите, был, немножко заляпала линзу. Можете смотреть, что делал водитель в деталях. Ну как, подивитесь. Прикольно. Интересное ощущение, да. Немножко не сравнить с настоящей реальностью, не хватает вот этих прыжков по волнам. Ну да. Но так в целом очень интересно. Станислав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.